Апеляційний суд Волинської області змінив вирок луцькому бізнесмену Володимиру Мігасу, який, будучи п'яним за кермом, збив ліцеїста Владислава Андрушківа. Інцидент трапився у грудні 2016 року на вулиці Дубнівській. Після того, як автівка влетіла на великій швидкості в хлопця прямо на пішохідному переході, Мігас робив спроби втекти з місця події. Коли його затримали, в салоні авто знайшли пляшку коньяку. В його крові виявили більше 3 проміле алкоголю. Допустима норма – 0,2 проміле. Торік у грудні Луцький міськрайонний суд виніс вирок 4,5 роки позбавлення волі. Вже 29 квітня апеляційний суд Волинської області виніс нове рішення – звільнити обвинуваченого від відбування основного покарання, якщо він протягом 3 років іспитового строку не вчинить нового злочину. При цьому Феміда виключила обтяжуючу обставину, що Мігас вчинив злочин у стані алкогольного сп'яніння. Також у новому рішенні йдеться, що відпустити підсудного просив батько потерпілого. Громадськість обурена таким рішенням, 18 травня планує пікетувати апеляційний суд.